Засідання Київського районного суду щодо обрання запобіжного заходу Сергію Стерненку продовжилося у середу. Заява про відвід судді Миколи Конконоженка його колега Віктор Чаплицький залишив без задоволення. Тому процес повернувся знов на початковий етап. Прокуратура знов нагадала, що активісти підозрюють у так званому кришуванні точок з продажу наркотиків. Незгодний з цим захист вважає, що обвинувачення сфальсифіковане. Крім того, прокуратура після відповідного клопотання адвокатів займається перекладом на українську свідчень деяких фігурантів, у яких вказано участь у злочинній схемі Сергія Стерненка. Тепер рішення за судом, який повинен буде обрати запобіжний захід. Я нібито спілкувався з представниками злочинної групи в липні місяці, а телефонні розмови вони починають датувати місяцем червнем, що є явною невідповідністю. Я впевнений, що в незалежності від того, яке сьогодні буде обране рішення щодо мене, в апеляційній інстанції ми його будемо однозначно оскаржувати, тому що суддя є явно упередженим, і я думаю, що рішення по мені вже заздалегідь написане.